Підставою для засідання комісії з питань гуманітарної та соціальної сфери стали письмові скарги, звернення громадян кількох сіл Хущини. Вперше йшлося про адміністративний тиск на директора однієї зі шкіл району. У другій люди висловлювали свій протест через звільнення у зв'язку з реорганізацією закладу фахового педагога, директора ДНЗ в селі Криве. Однак найбільше дискусії викликала третя скарга стосовно призначення на посаду вчителя з предмету захист вітчизни в Олятинській школі. Начальник відділу освіти зобов'язує директора підписати відповідний документ, щоб наказ на призначення вступив у дію, попри те, що цю посаду вже не один рік обіймає інша людина. На жаль, начальник відділу освіти спонукає, я би сказав, вимагає від директора школи незаконних дій, тобто надати подання, звільнивши з цього предмету м'язика, вчителя м'язика, на що директор не погоджується. Конфлікт зайшов досить глибоко, начальник відділу освіти дотримується своєї думки, тому ми сьогодні звернулися до правоохоронних органів. Буде надісланий депутатський запит, щоб вони втрутилися нарешті і розставили крапки над «і», адже заручником такої ситуації стає весь колектив у Вилятині. За словами голови комісії Олександра Лепчія, ситуація в освітній галузі району останнім часом загострилась до межі. Кількість незадоволених діями начальника відділу освіти району Павла Русина лише зростає. Таке засідання сьогоднішньої комісії, воно виникло, чи виникає, чи, можливо, ще буде виникати. Я би дуже не хотів, щоб таке було, але воно можливо через, ну, таке упереджене ставлення начальника відділу освіти до окремих директорів. Ми згадаємо недавнє звільнення з посади директора школи Гайович Світлани Михайлівни в Данилівській школі. Це, знову ж, звільнення в Криві, це призначення директорів без масового обговорення, без погодження з сільськими головами. Ну, на жаль, такі самі кроки начальника призводять до того, що люди шукають правду і шукають її в тому числі десь серед депутатів, в районній раді, в районній адміністрації. Так далі. На думку людей, чиновник тисне та звільняє висококваліфікованих фахівців через власне упереджене до них ставлення. Написання скарг та звернень до відповідних органів – це поки перший крок, на який наважилась громадськість, та цілком, можливо, не останній. Це здійснюється тиск на окремих директорів, які вже є перед пенсійного або пенсійного віку, що ви маєте йти і так далі, так далі, бо ви мене колись там по партійних списках не підтримували, ви працювали проти мене і таке інше. Це все не озвучується. Він старається бути білим і пухнастим, але ж, ну, люди ж все бачать, люди все розуміють. Інтернет зараз кишіє закликами до страйку. 1 вересня був заклик до страйку, але, ну, слава Богу, вдалося вгамувати, щоб свято не псувати. Люди сподіваються, що їх скарги почують і врешті-решт до більш радикальних дій не дійде.